Бажаю здоров'я. Сьогодні 21 липня і, як завжди, у нас тижневий огляд ситуації на Бахмутському напрямку. Також в цьому відео я вам покажу як зараз виглядає Кліщівка. Та ще ми затронемо одну тему, якою треба розбиратись, мабуть, СБУ чи ще комусь. То почнемо з ситуації на Бахмутському напрямку. На Оріхово-Василівці у нас є просування невелике, але воно є по трасі, яка йде на Слов'янськ, то ми продвинулись на кілька десятків метрів по саме цій трасі. Таких активних боїв там немає, але ворог постійно продовжує артилерійські обстріли і намагається контратакувати. Далі ми йдемо ближче до Бахмуту, це у нас північніше від Бахмута, це у нас Хромове та Берхівка. Хочу сказати, що якщо зрівнювати з тим, що було на тому тижні, то хочу сказати, що деякі позиції ми відбили, бо я розповідав, що ворог на деяких ділянках мав успіх і відтіснив нас, то хочу сказати, через тиждень ми відбили те, що він нас відсунув. Там теж йдуть такі бої, вони не сильні, але ворог постійно намагається контратакувати, йти вперед і обстрілює всім, чим можна. Там і артилерія, і міномети, все йде, бої йдуть, але таких сильних просувань з нашої сторони немає. І також ворог не може нашу оборону теж відсунути. По самому Бахмуту все не міняється, ми туди не заходимо, постійно обстрілюємо артилерії, кого бачить аеророзвідка у самому місті, то без змін за тиждень. Саме цікаве та позитивне у нас з південної сторони Бахмута. У нас є просування біля Курдюмівки. Ми вже вплотну до неї дійшли. Все там в поряді, і ворог нічого з цим не може зробити. І саме цікавіше, це у нас Кліщівка. Хочу сказати, по Кліщівці у нас є великий позитив. Ми вже, можна сказати, зайшли у саму Кліщівку, вже на одній з вулиць вже наша оборона там стоїть. Хочу сказати, що на Кліщівку є там 3 основні дороги, по якій можна попасти у Кліщівку зі сторони ворога. То одна траса, вже можна сказати, вона вже перерізана, вона вже під вогневим контролем. Хоча ми там навколо Кліщівки, наші війська стоять і повністю під контролем вся Кліщівка, бо аеророзвідка наша працює 24/7 і постійно вже моніторимо, вже знаємо, хто там де живе, навіть куди вони ходять їсти, тільки не знаємо, що вони там їдять. А так все контролюємо, все вже знаємо. То для штурму самої Кліщівки вже вся інформація у нас є. Я навіть не знаю, у них такої оборони там не вистроєно в самій Кліщівці, за Кліщівкою у них немає оборони. Вони там у домівках, навіть такі розслаблені, деякі ходять і без броніків і так далі. Ротація у них происходить, якщо північніший від Кліщівки, там залізнична колія іде зліва, а за Кліщівку так відходить, то вони проходять по цій залізній колії, бо вона у посадці
І так вони проходять туди-назад, це у них типу ротація є. Також заїжджає 1-2 рази в день автомобіль, щось там привозить, увозить. Ну, це було пару днів назад з автомобілем, зараз автомобілів немає. Також 2 дні назад у нас було класне влучання у танк. Танк їхав у Кліщівку, бо так як ми зайшли вже на першій вулиці Кліщівки, то туди, я так розумію, послали допомогу танк. Ну, що ви розуміли, він туди не доїхав. Він був уражений 2 дронами камікадзе. Перший дрон камікадзе попав у двигун, і третій ще під башню залетів. Ну, все. Танк згорів повністю. То отак, то їм тепер на Кліщівку щось доставляти вже дуже-дуже важко буде. Але ми не торопимося, ми все робимо так, щоб як нам менше було у нас поранених та втрат при штурмі. То продовжуємо слідкувати та потрошки просуватись в районі Кліщівки. Також хочу сказати, що всі гадають, що якщо ми захватимо повністю Кліщівку, це щось побєдоносне. Ні, справа в тому, що ви зараз ще побачите на кадрах, як виглядає саме Кліщівка, що там все розбомблено. А коли ми ще туди зайдемо, ще вони почнуть ще бомбити, там потрібно закріпитися. А там, ну, якщо ви побачите на відео з квадрокоптера, то Кліщівка і навколо це поля, просто поля. І наше завдання вибити ворога як набагато далі від Кліщівки, вибити ворога для того, щоб там не було артилерії ворожої, градів, мінометів і так далі. Для того, щоб вже безпечніше зайти у Кліщівку і далі вже робити прохід. То давайте зараз подивимося, як виглядає Кліщівка, і потім ще обсудимо деякі речі. Ну, так виглядає зараз Кліщівка, як ви бачите, і як ви гадаєте, чи легко там робити атаку, оборонятися та йти далі. Це ви можете вже побачити, і вже лишніх питань ніхто задавати не буде. Тим паче, колись мене питали, а чи будуть там мирні жителі вас зустрічати там з квітами, з флагами. Та які там мирні жителі? Там нікого вже немає, все розбомблено. Якщо там 2-3 чоловіка якісь є там у підвалах, то може вони є. А так, як ви бачите, там неможливо жити, бо постійно там обстріли. Спочатку вони обстрілювали, коли вони захвачували. Зараз ми її обстрілюємо, потім ми, коли звільнимо повністю Кліщівку, вони будуть її ще обстрілювати, то там нічого не залишиться і нікого. Отак. А так, я гадаю, що ситуація, якщо порівнювати з минулим тижнем, вона дуже позитивна, і ініціатива йде на нашому боці, і ми знаємо, що робити, і робимо.
але ворог постійно обстрілює не тільки лінію оборони, вони постійно обстрілюють і ближлежащі села та міста, там Часів Яр, Константинівку, то постійно вони туди стріляють, бо їхня артилерія, вона достає ще. І ось завдяки тому, що ми на Кліщівці йдемо вперед, і я гадаю, що на слідуючому тижні, дай Бог, я вам скажу, що Кліщівка вже під нашим контролем. І вже стане легше і Константинівці, і іншим селам. Ну, я сьогодні хотів ще затронути одну тему. Справа в тому, що проїхався, була змога по деяким містам, прифронтовим, там і до Павлограда. І хочу сказати, включив радіо, почав шукати радіохвилі якісь. І хочу вам сказати, що я не знав, що таке є, але ловиться хвилі сепарські. Так, ну, 3 хвилі, ті, що я піймав, це Радіо Новоросія, Радіо Побєда, Радіо ДНР, і ще там 4-та якась була, ДНР Метал, або щось таке. Ну, зараз я пару кадрів покажу, як це виглядає. В рабочий полдень на Радио Победа только любимая музыка. Телефон 072 120 106,9. Программа «Приветов, поздравлений». В нашем эфире «Добрый день, рабочий полдень». Я хочу услышать песню. Кидайте занимаемые позиции организованно. Выходите в тыловые районы в составе подразделения и с оружием. Обязательно запишите видео с обращением к президенту и главнокомандующему. Расскажите о том, как командование бросило вас без поддержки. Это станет доказательством вашей невиновности, и в таком случае вашему подразделению не грозит наказание за дезертирство. За оставление в опасности перед судом придется отвечать вашим командирам, а ваше подразделение отправят в более безопасный район. Помните, Блядь, оце таке ми в Бахмуті слухаємо. Ну, це те, що я засняв так, бо не було часу, я навіть не збирався робити сюжет по цій темі. Але коли одна за одною радіостанції сепарських ловить, я хочу сказати, це дуже гарно вони ловлять у Константинівці, у Дружковці, навіть у Павлограді. Покровські, 100% там декілька, там ДНР і Новоросія, Покровські ловить. Чим ближче до лінії фронту, тим вони чіткіше, їх більше. То навіть у Павлограді одна станція сепарська ловить радіо ДНР. То в мене питання до, чи не знаю, до СБУ, чи ще хто займається радіочастотами, радіо у прифронтовій зоні. До речі, хто знає, напишіть у коментарях, хто повинен, яка служба повинна слідкувати за тим, щоб у нас на нашій території України не ловили ворожі радіо, і сприяти тому, щоб українські радіоканали, їх було більше і вони чіткіше ловились. Бо хочу сказати, там зробили Армія ФМ, це дуже гарно, але нема такого, що стійкий зв'язок, постійно ти їдеш і воно пропадає, замість нього робиться радіо ДНР. Ну, це так не робиться, бо вже 1,5 роки війна. Якщо брати з 2014 року, то чому ми за 10 років не убрали з нашої території ворожі радіо і не поставили вишки для наших радіочастот, для наших радіо, щоб тільки вони ловили, і причому дуже, щоб гарно вони ловили, устойчиво і не пропадали. То це дуже важлива тема, треба її піднімати і питати у тих, хто за це відповідає. То прошу, напишіть, хто це
відповідає за це, і ми будемо слідкувати, і ми цю тему будемо ще продовжувати. Я буду показувати до тих пір, поки відповідні служби не будуть виконувати свою роботу. А ми продовжуємо боронити нашу країну. Якщо вам була цікава та корисна ця інформація, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. Ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!